Доброго ранку, шановні інвестори. Ми розпочинаємо пряму трансляцію. Місце події. Всім доброго ранку. Осокоркіцький. Приїхав Ігор. Що зі здоров'ям у Ігоря? Багато піска краде. Якось треба убрати. Зібралися наші інвестори, стоїть техніка. І вже приїхали. Так, вдягніть, будь ласка, маску, якщо можна. Представники наших охорона. Тих, хто у нас краде наш пісок. Скай, у кого є маска? Пожалуйста, одіть. Так, ми сьогодні зібрались тут, інвестори банку Аркада, ЖК Еврика, Патріотика, Патріотика на Азера, щоб показати, скільки у нас за останні два місяці, поки ми тут не були, були вкрадено піску. Ці люди за це 100% будуть відповідати. Вон стоїть всім відомий чоловік по імені Ігор, який якраз крав пісок останні місяці, незаконно його звідси вивозив. Був співучасником злочину. Крав майно інвесторів банку Аркада. Доки в нас були проблеми, багато проблем, визнаємо, є люди, які цим користувалися. По фактично фіктивним документам рішення Третейського суду міста Донецька, яке потім поїхали, затвердили чомусь в апеляційному, Львівському апеляційному господарському суді. І приїхали сюди, в Київ, і вирішили, що їм можна вивозити 2 мільйони тонн піску, чи 1 мільйон з цієї території. Вартістю близько від 300 до 500 мільйонів гривень. Це все майно інвесторів банку Аркада, яке має залишатися тут. І має бути використано наступним забудовником для того, щоб будувати тут новий житловий масив. Давайте зараз є пропозиція зняти відеозаклик, відеозвернення до влади, до не знаю, до правоохоронних органів, до суспільства і сказати, що інвестори банку Аркада категорично проти вивезення піску звідси і проти вчинення злочинних дій. Давайте ще немножко повернемся. От спиною. Екскаватор. Ось куди, так, ось так. А можна попросити? Там Люда, стой. Дивись, будеш вести пряму трансляцію, поки я запишу. Ти можеш допомогти? Все, Люда, ви. Всі будуть так вирішили. Ой, можна вас попросити ще жок назад, щоб у мене екскаватор відкрився? Ваша тут связь погана. А он на запись поставил, и походит. Вот себя любима ваша. Неодноразово звернули до правоохоронних органів. Зібрали там Все, Паш, готов? Да, второй половина съемки, махать. Вы тогда скажите, как. Да, да.
Ладно, хорошо. А, пусть отписка будет. Снимите просто один общий план, ну, так всех, потому что я снимаю. А ты сбрось как-нибудь, чуешь? Знаете, что я покричил? Да. У меня тут. Інвестори банку Аркада. Сьогодні ми зібралися тут, щоб показати. Раз-раз. Чуть вперед делайте. Те, кто будут говорить, пожалуйста, выйдите из толпы. Все, слышно нас. А люди будут сзади. И вы, пожалуйста, каждый флаг у нас на счету. Встаньте, сделайте массовку. Девочки, алло, Олечка, пожалуйста. На вот этот флаг. Справа, девочки, вас там много, здесь пусто. Кстати, вот там в песках тоже хорошее место есть. Вот там в песках тоже хорошее место. Давай. Звернення. До чиновників, до правоохоронних органів. Вас то густо, то пусто. Тепер взагалі відійшли. Ну, чуть-чуть ви можете от взяти ближче к ескалатору, але не закривати його. Екскаватор видно, видно? Ось зараз видно, так. Більше не заходіть. Все. Юля, без тебе ви не справились ні за що. І опять, груди тут сосредоточилися, ось там пусто, а ви взагалі не в кадрі. Девочки, мальчики, вот туда, пожалуйста, красная курточка. Видите, у девочки, раз попросить? Вместо Юли снять, а Юля тоже скажет пару слов. Не, не буду ничего надо, говорить, надо. Я не знаю, что говорить. Ну давай, так, Юля. Ну, Юля, это... там мало людей. А? Давайте, установитесь, закрывай. Юль. Ну, правда, давай. Ну, давай, подтягивайся. Ты не готовилась, я не знаю. Так не надо готовиться, скажешь просто, не воруйте песок, все. От души. Игорька поприветствуешь, не видела два месяца уже. Инвесторы банку Аркада. Что? Инвесторы банку Аркада. Сьогодні, 11 березня. Ми зібрались тут, на осокарках центральних, біля піску, щоб чергове зафіксувати злочин, який здійснюється уже протягом декількох місяців. Ми бачимо, скільки за останні місяці було вивезено піску справжніми рейдерігами, які вони відразу приїхали також сюди до нас. Подивитись, скільки інвесторів тут зібралось. Пояснюємо, що тут зібрались уже сотні інвесторів, завтра буде дві, післязавтра три. Більше ми не дамо вивозити майно інвесторів банку Аркада. Забирайтесь геть, звідки ви приїхали. Я нагадую, що ці особи, частково встановлені, приїхали сюди, не показуючи жодних правовстановлюючих документів, посилаються на неправосудне рішення Донецького суду, третейського, недержавного, яке вони потім поїхали
і затвердили в Львівському апеляційному господарському суді. Це було зроблено абсолютно незаконно. За даним фактом було порушено провадження Вищою радою правосуддя. І зараз на підставі виключно цих документів вони вивозять звідси пісок. Я нагадую, що інвестори в банку Аркада 40 тисяч людей, які очікують своє житло. Зараз ми маємо забудовника, який готовий взяти на себе зобов'язання по добудові наших об'єктів. Але буде здійснюватись будівництво на осокарках центральних для того, щоб була змога добудувати наші об'єкти. Відповідно, даний пісок потрібен всім інвесторам банку Аркада. І інвесторам ЖК Еврика, і інвесторам ЖК Патріотика. Саме тому закликаємо кожного з вас не ігнорувати цей злочин, долучатись до нашої протестної акції і показати всім, що ми не дамо вивозити більше звідси майно інвесторів банку Аркада. Ми звертаємось до влади з проханням накласти арешт на весь даний пісок для того, щоб придирюги більше не могли вчиняти злочин. Ми, інвестори банку Аркада, вже шостий місяць намагаємося зупинити це свавілля, яке відбувається наразі за нашими спинами. Окрім того, що ми вже два роки виборюємо своє право на законне житло за наші кошти, які були вкрадені, а також за кошти інвесторів Патріотики на Озерах, які були вкладені саме в початок будівництва Патріотики на Озерах. Наразі спостерігаємо за тим, як деякі особи намагаються привласнити пісок, вивезти та збагатити особисто себе. Ми закликаємо всі органи державної влади зупинити це свавілля, зупинити розкрадання звичайних людей, які страждають від того, що не мають житла і змушені захищати свої права саме такими акціями. Сьогоднішньою акцією ми просимо всі державні органи якомога швидше докласти всіх зусиль для того, щоб зупинити цей процес, для того, щоб ніхто не збагачувався на горі людей, для того, щоб ніхто не накопичував свої власні кошти і щоб незаконні дії рейдерів були зупинені. Звертаємось до Міністерства внутрішніх справ, до всіх правоохоронних органів з проханням сьогодні вже залучити всі необхідні дії, застосувати для того, щоб це зупинилося. Ми не дозволимо і будемо щоденно виходити сюди саме для того, щоб фіксувати факти розкрадання цього піску. Він не є власністю тих, хто вивозить. Це є власність інвесторів банку Аркади, які очікують на нового забудовника, і цей пісок потрібний буде надалі, тому його розкрадання лише зменшує наші активи. Хочемо ще раз звернутися до всіх органів влади, до місцевої прокуратури, негайно наложити арешт на цей пісок. Ми, звичайні люди, інвестори, які купили квартиру, вимушені зараз замість роботи виходити, тратити свій час на відстоювання, на боротьбу з цими рейдерами. Не вистачає, скажімо, сили на це дивитися, зі сльозами на глазах. Просимо, негайно, наложіть, будь ласка, арешт на цей пісок до вияснення обставини. Дякую. Ще раз наголошуємо, інвестори банку Аркада більше не дадуть вивозити звідси пісок. Інвестори банку Аркада постійно фіксували і фіксуватимуть далі вчинення злочину невстановленими або частково встановленими особами. Ми більше не дозволимо здійснювати перешкоджання нам і зменшувати наші шанси на добудову. Зараз в нас є забудовник новий, і єдиним фронтом ми будемо відстоювати свої права. Всі ви бачили, як інвестори банку Аркада на протязі року можуть стійко відстоювати свої права. Тому, будь ласка, просимо всіх, і державні органи, і тих, хто зараз здійснює протиправні дії,
зупинити це свавілля, зупинити вивезення звідси активів інвесторів банку «Аркада» і більше не дозволяти вчиняти протиправні дії. Ми, інвестори «Аркади», вже майже рік живемо в наветовому містечку під КМДА. Вже майже рік разом із своїми дітьми ми мерзнемо, ми пережили всю зиму. І поки ми відстоюємо свої права, нас грабують у власній державі. Наш пісок вивозять. Доки ми з сім'ями живемо під носом у нашого керівництва міста, нас грабують. Ми просимо, ми, жінки, матері, наші діти, наші сім'ї, наші батьки, просимо втрутитись в цю ситуацію і вирішити її. У нас немає часу більше чекати. Вже майже рік ми живемо в наметах. У нас немає дому. І при цьому нас грабують. Ми просимо всі провладні структури, ми просимо керівництво нашої держави розібратися і нарешті наложити арешт на цей пісок. Цей пісок – це наші гроші. Він намивався за наші гроші. Нас грабують. Зупиніть це свавілля. Заради наших дітей, заради майбутнього майже 40 тисяч громадян України, які хочуть жити в правовому, в правовій державі. Ми маємо на це право. Тепер хочу звернутися до представнику Ігоря, рейдерів Донецька, і зазначити, що інвестори банку «Аркада» на протязі останніх місяців фіксували всі факти вивезення даного піску. Є відповідні фото, відеоматеріали з номерами транспортних засобів, які здійснювали грабунок тут піску. Я хочу вчергове закликати не здійснювати протиправних дій. Всі інвестори банку «Аркада» звертають увагу, що ви вчиняли і вчиняєте продовжуваний злочин. Ми вимагаємо зупинити зараз здійснення цього злочину, тому що це злочин проти 40 тисяч людей, проти 11 тисяч сімей, проти всіх інвесторів банку «Аркада». Сьогодні, буквально за два дні, тут зібралось близько 100 інвесторів банку «Аркада». Ще раз наголошую, що наші мітинги були багатотисячними, близько 3000. Якщо необхідно буде, ми зберемось тут і 3000 для того, щоб показати, що наше майно ми не дозволимо красти. Тут буде здійснюватись будівництво. Цей пісок є будівельним матеріалом і активом, який належить інвесторам банку «Аркада». Ми вимагаємо припинити цей злочин для того, щоб нарешті наші будинки почали добудовуватись і житло для 40 тисяч людей було збудовано. Тому інвестори банку «Аркада», є пропозиція зараз сказати нашу найвідомішу фразу «В об'єднанні наша сила», для того, щоб показати, що нас багато, ми не здамося, і всі три ЖК будуть відстоювати кожен актив, який належить інвесторам. І зроблять все можливе для того, щоб наше будівництво відновилось і було завершено. Маючи таку змогу, я хочу звернутися до президента і Міністерства внутрішніх справ, і всій нашій владі в нашій державі. Від імені переселенців зі Сходу України, як одна із них, я і моя родина, ми приїхали в Україну зі Сходу України. Чоловік мій брав участь в АТО, учасник бойових дій. Наразі ми не маємо житла, і нас таких багато. Від імені всіх нас я звертаюся до органів державної влади. Тому що нас кинули на призволяще. І я дуже хочу, щоб наші сім'ї, щоб моя дитина росла, жила в Україні і пишалася цим. І мені боляче, що ті, хто там лишився, в окупованій зоні, радіють нашим невдачам. Я хочу, щоб вони заздрили
тому що ми живемо тут, в Україні. І ми зробили правильний вибір. Я не хочу, щоб у нас били в цьому сумніви, що ми зробили не такий вибір, тому що нам цим докіряють. І я дуже часто чую, ну і що, живете там, у Києві, в Україні, в гуртожитку, то лишались би з нами і не жили як бомжі, а жили б як люди. Так от я хочу, як людина, жити тут, в Україні, в своїй країні, і хочу цим пишатися. І хочу, щоб моя дитина вирісла тут і не їхала на заробітки за кордон, а жила як громадянка України в Україні і пишалася цим. Будь ласка, я дуже вас прошу від імені усіх переселенців, від імені 40 тисяч громадян України, від імені 11,5 тисяч інвесторів банку «Аркада». Давайте на рахунок три. В об'єднанні наша сила. Раз, два, три. В об'єднанні наша сила! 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 А що, рейдери не будуть нічого казати? Паша, йди туди, до Ігорька, хай щось скаже. Ігорьок, можеш сказати? Візьми в нього інтерв'ю. Доїм там такі. Ігорьок, ми ще пісок вивозиш. Коментар нашого вивозу. Я посіляю. Не привозу. А що ви вивозите? Чи екскаватор, чи грейдер? Слухайте, якщо ви бачите, що тут відбувається протиправні дії. Бачимо, щодня бачимо. Ми ж з вами живемо в правовій державі. Правові. У вас є всі можливості, всі шанси звертатися в правоохоронні органи. Ми це й робимо. От від вас хотіли почути в коментар ваше бачення цього, що ви тут робите і нашому вивозу. Моє бачення дуже просте. Тут компанія, яка має пісок, працює 3 роки. Час від часу ви тут з'являєтесь і говорите, що хтось у вас щось крав. Ми з'являємося тут протягом останніх півроку і постійно з вами, і до цього вас тут не було. Ведемо перемови. Ми думали, можливо, у вас якесь бачення змінилося. Ні, вже. Ні, у нас нічого не змінилося. Так? Якщо ви вважаєте, що ми крадемо, все просто. Так, ми знаємо, ми не вважаємо, ми в цьому переконані. Ми живемо з вами в правовій державі. От ми хочемо це довести. Через це ми і тут. Через це ми і тут, тому що ми вважаємо, що живемо в правовій державі. Квартири. Наші інвестори. Дуже багато, майже 90%. Інвестори банку «Аркада». Можливо, хтось захоче сказати також пару слів. Наші наметові мешканці. На відеозапис. Валентина, думаю, що хоче сказати. Ні. Іра, от, наприклад. Давайте, інвестори банку «Аркада». Там что-то шептала Юлія. Потому що Юля красиво говорит, а я так не умею. А что ты шептала, Юля? Украинский. Я попросила. Нет, это не была запись. Я попросила, чтобы... Юля знает, я ничего такого не знаю. Знаете, да? Страх. Да. У меня только выражение. Я могу только выражение. Нет слов. Так, это представник инвесторской охороны. Это наш инвестор с ПНО. І всі обличчя одні ті самі. Ми всі вже знаємо по ім'ям, в обличчя. 90% тих, кого я тут бачу, чи це активні чергові намети у містечка. Це люди, на яких можна покластися в будь-якій ситуації, які приїжджають завжди на всі мої заклики, не тільки мої. Самі активні, самі відповідальні. Самі відчайдушні. Юлічка, наш фотограф. Синівір 23. Синівір. Завжди синівір. Дуже приємно бачити сусідів. Я взагалі скажу,
ПНО. Хочеться на суржик перейти, по-українськи починаєш розмовляти, то може її втіляється, скаже українською. Он Ігорьок наш, вже знайомий в обличчя, трохи розгубився, мабуть, не очікував. Погано моніторить наші чати, напевно. Паша, дякую тобі, що ти приїхав. Звісно, як же ж, майно наше грабують. Синій вір знову ж таки. Синій вір тут. Синій вір. Іра десь ходить, ходить з синій віра. Валя наша. Чай будь? Ні, спасіба. Ніна синій віра. А Іри хіба нема? А, нету Іри. Нема чи? Ніна є. Так, Танюшка. Мама нашого Женьки героя. Привіт йому передавай від всіх інвесторів Аркади. Ну, мабуть, будемо завершувати пряму трансляцію. Якщо буде в нас відбуватися щось цікаве тут, чи приїде техніка, чи підтягнуться люди ще. Давайте трошки зараз відійдемо. Щоб зняли різницю між тим, як було в вересні місяці. На хвилинку. Скільки було пішку? Скільки залишилось зараз? Для того, щоб було видно, скільки вкрали за цей час пішку. Та ж охрана могла считати? І вже таку дуже велику поляну вони викопали, і там за екскаватором, там ціла прогалина. Коли ми востаннє приїжджали, тут ще було багато дерев, кущів. Наразі бачите, тут велике поле вже. І дуже багато вивезено і вивозиться щодня. Вивозиться великими самосвалами. Он там, якщо вам видно, трохи не буду лізти вглуб, але там дуже вже така велика яма. Наглим образом нас грабують щодня, щоночі. І хочуть встигнути вивезти якомога більше. Поки що я завершую. Побачимось, якщо буде відбуватися щось цікаве для того, щоб вийти в ефір. Сподіваюся, нас побачить якомога більше людей і насамперед керівництва нашої держави і скаже вже, положить край цим незаконним діям. Дякую, що дивилися. Залишайтеся з нами.